Вітаю, друзі! Вже не за горами Новий рік, а точніше до нього залишилось декілька днів. А Новий рік, як ми всі знаємо, це пора подарунків. Ми разом з моєю командою підібрали, на нашу думку, які можуть сподобатись подарунки мужчинам. І я вже готовий про них вам розповідати. Отже, ви на каналі Мойо, я Рома, гайда до подарунків! Також хочу висловити слова подяки мужній обороні наших ЗСУ, адже саме завдяки ним ми маємо змогу працювати та знімати це відео і зустрічати Новий рік. Слава Україні! Отже, перший подарунок – це є розкладна, похідна, можна навіть назвати її тактична лопатка. Вона виглядає ось таким чином. Чому її перевага? А саме в тому, що вона не займає багато місця. Ви її можете залишити чи в багажнику автомобіля, чи десь на дачі поставити. Все буде захищено і все буде в одному місці. Виглядає вона ось таким чином. Вона абсолютно нова. Перший раз її відкриваю. Ай, вже щось відірвав. Ось так вона розкладається. Ось так вона розкладається, і ось так вона закрутив. Ця лопатка, вона має одразу декілька функцій. Вона може виконувати роль як безпосередньо самої лопати, а також її можна використовувати як кірку. Мої колеги вже знімали огляд на цю лопатку. Ви зможете перейти за посиланням, воно буде ось тут, і оглянути її детальніше. А я вам продемонструю ось так наглядно, як вона може ще працювати. Також тут є ще додатково зубчики, якими можна провести якісь незначні роботи, щось відпиляти. Я зараз маю на увазі, звичайно, якусь гілку чи те, що нам буде необхідно. Поки що ми її відставимо в сторону. Наступний товар, про який я вам розповів, мене особисто неймовірно вразив. І я тільки як його побачив, я одразу зрозумів, що хочу таке собі 100%. Що ж тут є всередині? Давайте його відкриємо. Ось так він виглядає. Ось така річ. Він працює від газу, який використовується для запальничок в тому числі. Тобто ви можете використати той балончик, який у вас є вдома, якщо такий є. Якщо нема, то необхідно його окремо придбати. В чому перевага такого паяльника над звичайним електричним? А саме те, що йому не потрібна електрика. Особливо, мені здається, це буде актуально для автовласників. Або ж для тих людей, яким потрібно щось з'єднати, якісь контакти, і де немає електроенергії. В комплекті також поставляється і припой. Це означає, що ми одразу ж можемо використовувати його, тобто одразу ж брати його в роботу. І також я не буду їх діставати, в комплекті поставляються різні насадки, які дозволяють проводити різноманітні роботи, як спаювання, так щищування чи зачищування, вже в залежності від наших потреб. Також приємно вразило, що тут є ось такий носик, який закриває безпосередньо саме жало від того, щоб коли воно гаряче, випадково не сконтактувало з нашим тілом чи щось не спалило. Це думка про клієнта. Так, поки що відставляю я наш паяльник в сторону, обов'язково собі його придбаю. Наступне, про що я вам розповім, це є шуруповерт. Це також дуже хороший подарунок, і я свідомо обрав саме цю модель шуруповерта. Зараз поясню чому. Давайте ми на неї поглянемо. Ну, в першу чергу, ви вже самі бачите, це зручна сумка, так само, як і в випадку з лопаткою. У вас все буде в одному місці, все буде надійно захищено від пилюки, що також доволі важливо. І відкривши цю сумку, ми бачимо, що в нас одразу зустрічає набір, який дозволяє в ту ж саму хвилину приступити до роботи. Я маю на увазі, це набір сверл, ось таких різних, різної товщини, і набір бід. В комплекті поставляється два акумулятора, і я завжди звертаю увагу, коли бачу акумулятор, і вам рекомендую, який саме це акумулятор. Тут використовується сучасна батарея літій-іон, про яку я вже багато розповідав у попередніх відео. Ми з колегами знімали ціле відео про різні види шуруповертів, дрелів, і якщо ви бажаєте детальніше ознайомитись з цією категорією товарів, переходьте ось сюди за посиланням. Отже, шуруповерт – це та річ, яка є обов'язкова на господарстві. І якщо в когось його немає, то подумайте про нього, адже це суттєво спростить ваш побут. І цю сумочку я поки що відкладаю в сторону. Наступний товар, про який я вам розповім, це ось цей рюкзак. Це є універсальний варіант. Чому універсальний? Тому що ви можете його використовувати як для походів, так і для просто повсякденного життя. В ньому, до речі, він виглядає, на перший погляд, як військовий. Його можна використовувати по цьому і призначенню. Із таких неочевидних речей це те, що тут навіть є відділення для ноутбуку. Ось ви можете самі переконатися. Тобто, як я говорив раніше, даний рюкзак можна використовувати в різних сценаріях. Він є великого об'єму, тобто поміститься багато чого. І саме головне, що тут є безліч кишеньок, відділень, які між собою, деякі з'єднані між собою, деякі не з'єднані, під різноманітний
Якось навіть не повертається язик сказати слово дріб'язок, але ви зрозуміли, що я маю на увазі. Даний рюкзак, саме ця модель, вона об'ємом 40 літрів, корисний об'єм 40 літрів, тобто ви зможете сюди багато чого розмістити. І що особисто мені дуже до вподоби, це можливість своєрідної кастомізації. Ви можете, до прикладу, якщо вам ось ця кишенька не потрібна, ви можете її відчепити і користуватися без неї, а її використовувати як окремий аксесуар. Або воно все може бути так, як це зібрав виробник. До зручності тут ще є шлейка, яка фіксує на поясі, щоб навіть при активних діях, при бігу чи при швидкій ходьбі нам було комфортно з ним рухатись. Рюкзак забираємо в сторону. Я його поки що заховаю під стіл, щоб він нам не заважав. Далі ми переходимо до електроніки. І перший товар, який я вам презентую як можливий подарунок, це є портативна колонка. Загалом, ви знаєте, колонку можна використовувати не тільки для прослуховування музики. Це може бути розмова про якийсь спікер, який буде сповіщати оточуючих. Це може бути інформація різного характеру. І або можна використовувати по прямому призначенні, так як це задумав виробник, а саме для транслювання музики. Здається, що вона зовсім маленька і здається, що вона дуже мало потужна. Але це не так. Це є вже одна з нових версій. І що саме головне, що змогли в ці компактні розміри вмістити доволі потужний динамік. До речі, дана колонка, вона захищена від пилюки та води. Тобто ви можете її використовувати навіть під відкритим небом, коли йде дощ. Цікаво, який це буде сценарій, коли йде дощ і ми на вулиці прослуховуємо музику, але тим не менше, такий варіант є. Звичайно, я зараз жартую, може трапитись такий момент, коли ми почали прослуховувати якийсь пікнік, до прикладу, і тут випадково, неочікувано починає йти дощ. Так ось, колонка цього боятись не буде. Мої колеги вже зняли детальний огляд на неї, відео, лінк ось тут буде. Колонку поки що відставляю в сторону, і наступний товар, я його спеціально не розпаковував, тому що він дуже гарно виглядає в заводській упаковці, я хочу це зробити разом з вами. У мене тут є ножик, давайте ми це зробимо максимально бережно, наскільки це виходить. Ось так. Ух, яка красота! Нічого собі, погляньте. Тут, знаєте, товар зустрічає нас одразу красивою упаковкою. Це перше враження, це, до речі, дуже важливо. Багато виробників нехтують цим. Ось так. Ух, це також сторонку. Дуже класно, що є чехол. Мені це дуже подобається, коли він поставляється в комплекті і не потрібно потім ходити шукати і думати, як ти це будеш зберігати. Відкриваємо камеру. Це в нас модель GoPro 11, тобто сама актуальна на даний момент. Що тут в комплекті поставляється? Давайте я вам продемонструю. Це безпосередньо сама камера і до неї кріплення, та також кабель живлення і, звичайно, що акумулятор. Виробник GoPro, до речі, заявляє, що в 11-й версії камера здатна працювати на 40% довше, ніж попередня версія. З власних тестувань я помітив, я, звичайно, не цією користувався, іншою користувався, я помітив, що в середньому час роботи від акумулятора не змінився. Це близько години зйомки безпосередньо з одного акумулятора. Тому, якщо ви їдете в якусь довгу подорож, то подбайте про ось ці аксесуари, щоб у вас була достатня кількість акумуляторів. Що тут ще є цікавого? Звичайно, це сама камера. Ох, яка вона гарна. Просто неймовірно. Також хочу відмітити, що дуже сильно радує, зберегли ті самі розміри. Це означає, що всі аксесуари підходять і від попередньої камери. До відмінностей самої камери тут можу віднести декілька таких ключових речей. Звичайно, там стабілізація, HyperSmooth тут присутня, нікуди не ділася, вона дуже хороша, дуже якісна. Але що тут з'явилося? Тут з'явилася можливість зйомки в повнокадровому режимі. Тут з'явилася така річ, як фіксація горизонту. Це означає, що при ввімкненні даної функції, як би ви камерою не крутили, горизонт завжди буде на тому ж самому рівні, тобто він буде зафіксований. Звичайно, так як це екшн-камера, підрозумівається використання в русі, це доволі потрібна функція, як на мене. В попередній версії також була така функція, тільки вона не настільки якісно працювала, як тут. Що мені в ній не подобається? Буду з вами відвертий. Як на мене, мені дуже бракує тут якогось нічного режиму, щоб в мене була можливість знімати в сутінках. На превеликий жаль, при зйомці в сутінках з'являються артефакти на відео і ми помічаємо шум. Тут нема що приховувати, це факт є фактом. Ага, і ще один важливий момент. Цю камеру, до речі, можна використовувати як веб-камеру для проведення відеоконференцій. Загалом, це зручна річ, корисна річ для людей, які люблять активно проводити свій досуг. Вона підійде як любителям різних
різних видів спорту, так і просто людям, які люблять покататись на велосипеді чи електросамокаті, про які ми трохи пізніше ще поговоримо. Все, камеру я ставлю на місце. Ось так все запаковуємо, а я потім це зроблю вже за кадром. Поки що поставлю її в сторону. Наступний товар – це є IP-камера, і я би її сюди не додавав, якби, я маю на увазі до цієї підбірки, я би її не додавав, якби я не чув від багатьох людей, що хочуть таку. Чому саме IP-камеру, а не якусь іншу? Тому що вона недорога. Це її, напевно, ще одна з ключових переваг, а друга – це дуже простий монтаж. І ви можете самостійно зробити відеоспостереження в тих місцях, де вам потрібно. Саме ця камера, вона ще й вміє спілкуватися, тобто ви можете якісь певні команди навіть давати в то приміщення, де вона знаходиться. І камера водо- та пилезахисна, підрозуміває використання на вулиці. Ми також її знімали, вже детальний огляд на неї. Кому буде цікаво, переходіть ось сюди за підказкою. Камеру поки що в сторону. І коробка, яку багато хто з нас чекав. Добре, що вона зараз з'явилася в наявності, тобто ви можете її придбати. Звичайно, це PlayStation 5. Про те, які тут є переваги, я думаю, ви самі знаєте. Це є топовий виробник ігрових консолей. Саме в мене версія з приводом. Як на мене, знаєте, напевно, ще тут і грає в мене така трохи стара закалка. Мені подобається, коли в мене є оця поличка з іграми. У мене є така поличка ще з попередньої версії, з PS4, і, звичайно, вже потроху наповнюється поличка з PS5. А якщо ви хочете, щоб ми зняли детальний огляд п'ятої плойки, я з радістю це зроблю. Залишайте, будь ласка, ваші побажання в коментарях. Також безпрограшним варіантом подарунку це буде зовнішній SSD-накопичувач. Це як велика флешка, але з високими швидкостями передачі даних. Це саме розмова про те, коли розмір має значення. Для вас я підібрав модель на 2 терабайта, вони, звичайно, бувають різних об'ємів. При виборі SSD-накопичувача також звертайте увагу на те, з якою швидкістю він записує інформацію. А це, як ви здогадались, електросамокат. Зараз я його складу і покажу вам детальніше. Це ось така річ. Тут є підніжка. Ось так він виглядає. Пристрій, який від якого не відмовиться жоден чоловік. Я вам тут запевняю на 100%. Тут навіть не йде розмова про те, коли були часи, що були проблеми з паливом. Це розмова загалом про економію та про збереження довкілля. Даний самокат, він дозволяє розвивати швидкість до 25 км на годину. І якщо говорити про умови чи межі певного міста, то цього повністю буде достатньо для того, щоб доїхати з одного краю міста в інше. Звичайно, що говорю я про українські міста. Дана модель самокату – це не перша версія компанії Ninebot. Модель називається F40E. І тут я вже бачу, що пропрацювали певні помилки. Тому що я користувався попередніми версіями. Тут уже збільшені колеса. Колеса уже не резинові, а з камерою, тобто їх накачують. Тут перевага з'являється в тому, що більш м'яка їзда з'являється. Відсутність задній амортизатор. Хоча б здавалося, що добре, коли він є, але через грязюку, через болото амортизатор починав з часом скрипіти, що було незручно. Тут, я так розумію, виробник якраз компенсував колесами з камерами. Батарейний блок тут також розміщується в самій деці, на якій ми стоїмо. Це дозволяє нам отримати правильне співвідношення центру тяжості. Тому що коли акумулятор розміщується в рулі, все ж таки при гальмуванні нас трохи закидує наперед, так як вага основна розміщується в рулі. Тут вона ж розповсюджена рівномірно. Тут також є дискові гальма. Ось я вам зараз їх продемонструю. Ось бачите. Дискові гальма – це означає, що ми зупинимось. Якщо нам буде це потрібно, ми обов'язково зупинимось. Щодо його технічних характеристик, це йде розмова про 40 км їзди. Це розмова про максимальну швидкість 25 км на годину. І це розмова про людину вагою до 120 кг. Я знаю людей, які мають більше, ніж 120 кг і пробували їхати на ньому. Він також витримує їхню вагу, проте тоді дистанція вже починає скорочуватися, адже більше навантаження йде на мотор колесо, що само собою зрозуміло. Ще до переваг хочу віднести те, що тут є ліхтарик. Дуже корисна річ в темну пору доби. Він дійсно яскраво світить і щоразу радує, що інженери його вірно налаштували, і він світить саме в тому місці, де ми їдемо. Ну, тобто, саме нам під ноги, а не десь незрозуміло куди. І також в нього є інформативний дисплей, який буде говорити вам про те, з якою швидкістю ви рухаєтеся та скільки залишилось заряду акумулятора. Також є і функції безпеки, про які вартує згадати.
дати. А це означає, що ви можете блокувати самокат зі смартфону. З'єднання з смартфоном відбувається по протоколу Bluetooth. І, звичайно, якщо ви хочете детальний огляд цього самокату з практичним застосуванням, скільки він проїжджає, з якою вагою і так далі, напишіть, будь ласка, це в коментарях. Ми також з радістю для вас його знімемо. Ну ось і все. Це був наш особистий топ подарунків для чоловіків від Мойо. Якщо у вас залишились запитання, або, можливо, у вас є свої варіанти подарунків для чоловіків, залишайте, будь ласка, це все в коментарях. Всі коментарі я читаю, то обов'язково відповім. З вас лайк, коментар і підписка на канал, якщо ви ще не підписані, а з мене нові цікаві відео. Всім пока!